Пожежа у будинку номер 7, що на Старокостянтинівському шосе обласного центру, виникла близько 3-ї години ночі. По прибуттю на місце пожежі рятувальники встановили, що горить квартира на другому поверсі двоповерхового будинку та дах, каже старший помічник начальника зміни Віталій Бевзюк. Пожежу ускладнювало сильне горюче навантаження, сильне задимлення. Під час ліквідації пожежі було виявлено бездихне тіло громадянина. Пожежа була ліквідована в тих розмірах, які вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Ймовірна причина пожежі – необережність під час паління, кажуть рятувальники.